Кров на підлозі, яка свідчить про бійки, таргани у воді, помиї замість супу. Це тільки деякі факти, що зафіксувала у колоніях моніторингова група проєкту «Разом проти катувань за людську гідність». Мета його – виявити факти жорсткого поводження та порушення прав людини у місцях позбавлення волі. Моніторинг проводили з березня 2015-го по теперішній момент у колоніях та ізоляторах Дніпропетровської та Одеської областей. Всього встановили більше 200 фактів порушень прав затриманих та засуджених. І це не лише тілесні ушкодження, а й відсутність медичної допомоги, неналежне харчування. Марія стверджує, що її чоловіка, який перебуває у ізоляторі тимчасового тримання, піддають тортурам. Вони його б'ють, вони його обливають кипятком. Вони намагаються вибити з нього признательні показання. Такі випадки, на жаль, трапляються, кажуть представники громадської організації, що проводили моніторинг у колоніях та слідчих ізоляторах. Всього інспектори без попередження відвідали 13 установ Дніпропетровщини та Одещини. Вони мали право оглядати будь-яке приміщення, зустрічалися із ув'язненими, анкетували їхніх адвокатів і дійшли невтішних висновків. Було виявлено достатню кількість фактів, які б свідчили, що на сьогоднішній день все ж таки ознаки катування, вони присутні, але одразу хочу вам підкреслити, що це не тільки заподіяння тілесних ушкоджень. Це також незадовільне харчування, неналежні умови тримання, коли не дотримуються жодних санітарних норм. На підтвердження слів інспектори демонстрували фото, на яких кров у приміщенні для прогулянок, жахливі туалети та бутилі води засиджені тарганами. Дуже погана ситуація із наданням медичної допомоги. Дуже часто зустрічалось, що медикаменти були просрочені, дуже часто, або їх взагалі вони відсутствували, або вони були, але людям не надавалися. І багато дуже жалувалися про те, що врачів немає. Перевірники зазначили, що деякі виправні установи, як от Покровська колонія, більш-менш привели умови тримання до міжнародних стандартів. Якщо говорити про найгірші, це СІЗО залишається, також в віддалених куточках, в одеській виправній колонії, які ми розглядали. Після кожного візиту інспектори відправляли звіт до секретаріату Уповноваженої зі справ людини у Верховній Раді. У свою чергу вона надавала рекомендації керівникам виправних установ. Тож мають надію, що ситуація хоч трохи покращиться. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.